Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кличко Супера депутатів ОПЗЖ у Київраді позбавили права голосувати і вилучили їх з зали, як депутатів забороненої партії. Схоже, рішення у Черкасах було прийнято одразу після 24 лютого 2022 року, пише Зіновій Бібрецький. Кличко зміг, Дярмаковий кнура, з-під Банкової і Верховній Раді ніколи такого не зробить, це ж не тарологам пройди світа нагороджувати. Та й ОПЗЖисти голосують так, як хочуть на Банковій. Навіщо блазням припиняти їх від діяльність? Як пропихати закони, щоб удобно було красти без забільшості? Київрада також ухвалила звернення до президента, парламенту та уряду з вимогою дотримуватися конституційної гарантії прав місцевого самоврядування, а саме, щоб виконавчий орган Київради очолював міський голова. Київрада звернулася до президента Верховної Ради та Кабміну з вимогою повернути міському голові права подавати кандидатури та призначення та звільнення голів районів міста Києва. Ситуація, коли таких повноважень у Кличка немає, створює розбалансування влади і внесення хаосу в управління столицею. Про це йдеться в ухваленому Київрадою зверненні, опублікованому на сайті КМДА. В ньому також міститься заява мера Віталія Кличка. Нині ж ситуація така, що повноваження в одних, а відповідальність тільки на мері міста. В результаті цього ми вже бачимо ознаки розбалансування влади і внесення хаосу в управління столицею. І це тривожні дзвіночки для всієї країни. Переконаний, в ситуації війни мають працювати спільно. Без політичних протиріч і боротьби, тільки в нашій єдності, об'єднанні зусиль усіх влади на різних рівнях суспільства, наше героїчне ЗСУ, запорука нашої перемоги, прокоментував звернення Кличко. Також Київрада хвалила звернення до президента, парламенту та уряду з вимогою дотримуватися конституційних гарантій прав місцевого самоврядування, а саме, щоб виконавчий орган Київради очолював міський голова, як це є за законом про столицю і рішенням Конституційного суду 2001 року, адже 90% повноважень міської адміністрації – це повноваження органів місцевого самоврядування, і тільки міська рада має право контролювати виконання цих повноважень. Вони можуть бути делеговані іншим органами влади, йдеться у зверненні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!